Брюсселі фінішував щорічний напівмарафон на 20 кілометрів. Участь у забігу взяли 10 ветеранів Збройних сил України. Наші військовослужбовці подолали 20 кілометрів Брюсселя на підтримку реабілітації поранених та задля привернення уваги до війни в Україні та її наслідків. За перебігом напівмарафону стежила наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона з нами на зв'язку зараз. Ірино, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, хто з наших ветеранів взяв участь і які результати? Чи є рекорди? Олексію, ми зараз у парку 50-річчя, що поблизу європейського кварталу, де насправді ще триває одна з найбільших спортивних подій європейської столиці. Якраз добігають фінішу останні учасники, а от наші ветерани вже усі фінішували. Розкажу про них та їхні рекорди дещо пізніше, а на початку трохи про сам напівмарафон. Це міжнародна спортивна подія. Торік участь у забігу взяли понад 38 тисяч атлетів зі 140 країн. А цього року організаторам довелося дочасно зупинити реєстрацію на Познаці у 50 тисяч заявок. Серед них є бігуни, є піші учасники, є учасники на кріслах колісних. Зросла кількість і представників України. Торік у брюссельському забігу брали участь троє ветеранів Збройних сил України, цього року їх 10. Це прикордонники, розвідники, піхотинці та представники інших військ. Деякі з ампутаціями та після важких поранень. Вони прибули до Брюсселя, щоб привернути увагу до потреб реабілітації ветеранів та підтримки тих, хто захищає Україну. З українських учасників це дебют у забігу на довгу дистанцію, але є і досвідчені атлети. Так, Юрій Козловський, прикордонник, який втратив ногу після поранення ще у 2016 році, став серйозно займатися бігом і брав участь не лише торік у забігу в Брюсселі, а й в інших містах, наприклад, у Токіо. Так само, як і Іван Дрозд, який втратив руку під час бою у місті Попасна. Після реабілітації йому підкорився марафон морської піхоти на 42 кілометри у Вашингтоні. Разом з військовими участь у забігу брала і команда підтримки з волонтерської організації «Promote Ukraine» та посольства України в Бельгії. Незалежно від досвіду, наші учасники кажуть, що маршрут був непростим і здолати його допомогла підтримка рідних та інших учасників цього забігу. Траса дуже складна насправді, але це клас, дуже багато підйомів. Бо трохи тримав темп, а так задоволений. Досить швидко час пройшов. Враження супер. Ця несамовита жінка змусила мене встановити особистий рекорд. 2:30. Однозначно дружина, крім того, розуміння тієї місії, яку ми тут робимо. Тому що я відчував неймовірну підтримку від усіх бігунів. У мене, мабуть, червоне плече, тому що майже, не знаю, там кожен десятий бігун хлопав по плечу та казав «Браво! Ukraine! Glory to Ukraine!» І це було неймовірно. Тому не було шансів просто зупинитися і зійти з маршруту. Забіг ветеранів супроводжувала кампанія зі збору коштів для комплексної допомоги військовослужбовцям з ампутаціями. А також сьогодні наші учасники візьмуть участь у благодійному барбекю. Тож самим лише спортивним заходом програма ветеранів у Брюсселі не вичерпується. Вона мала також і адвокаційну мету. Ветерани зустрілися з мером Брюсселя Філіпом Клозе. За його ініціативи мерія співпрацює з українськими містами для надання медичної допомоги та підтримки програм з реабілітації поранених військовослужбовців. І хлопці також відвідали Королівську військову академію, роздавали інтерв'ю європейським медіа. В найближчі дні матимуть захід у Європарламенті, де говоритимуть про міжнародну підтримку українських волонтерів. На цьому, Олексію, я передаю тобі слово. Ірино, дуже дякую. Це була наш спеціальний кореспондент у Брюсселі Ірина Іванова. Я нагадаю,